Привіт, друзі, Радиска Ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на Телеграм, ставте лайк та коментуйте відео. Ми починаємо. Олександр Вучич заявив, що ПВК Вагнера нічого ловити у Сербії. Президент Сербії Вучич виступив проти Вагнера, яка хотіла відкрити своє представництво у Білграді. Він заявив, що вагнерівцям нічого ловити на сербській території і дорікнув Москві за відхід російських миротворців з Косово наприкінці 90-х, на початку нульових. Чи слід мені загравати з Вагнером? Я не полещуся. Вам нічого ловити в Сербії? Ні вам, ні НАТО, сказав сербський президент, слова якого наводить ТВ Прва. Вучич додав, що Білград має співпрацювати з Північно-Атлантичним альянсом, бо Росія свого часу покинула зону косовського конфлікту. Сербія продовжує співпрацювати з РФ, тому що вона допомагає сербам у Радбезі, додав сербський президент. Вучич відкинув звинувачення у тісних зв'язках з Путіним, заявивши, що вже кілька місяців не спілкувався з президентом Росії. Коментуючи війну в Україні, Вучич висловив упевненість, швидкого досягнення миру не вийде, оскільки немає ясності, що одна зі сторін програє. Нагадаємо, у липні Вучич загрожував пеклом, якщо Україна та Захід відмовляться виконати вимоги Путіна. Тоді президент Сербії заявив, що у Кремлі хочуть захопити весь Донбас та висунути Києву ультиматум. Раніше Вучич запропонував Україні допомогу у відновленні інфраструктури та заявив, що Білград поважає суверенітет та цілісність української держави. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.